В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі до дня будівельника нагородили кращих працівників будівельної сфери. Що таке ботулізм та як влітку захистити себе від цього захворювання – поради спеціалістів. 11 серпня – Різдво Миколи Чудотворця. У студії Сніжана Щербина. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 11 серпня орієнтовно такі. 252 780 осіб особового складу, 4290 танків, 8318 одиниць бойових броньованих машин, 5043 артилерійських система, 713 реактивних систем залпового вогню, 471 засіб протиповітряної оборони, 315 літаків, 313 гелікоптерів, 4197 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1377 крилатих ракет, 18 кораблів, 7511 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 756 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньопереміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. 11 серпня на честь професійного свята Дня будівельника в Ізмаїлі у Малій залі засідань виконкому відбулося урочисте нагородження кращих працівників будівельної сфери. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента. 11 серпня на честь професійного свята Дня будівельника в Ізмаїлі у Малій залі засідань виконкому відбулося урочисте нагородження кращих працівників будівельної сфери. Почесні грамоти міського голови представникам будівельної сфери вручила заступник міського голови Катерина Татаринцева. Шановні будівельники, від імені міського голови Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету прийміть щирі вітання з нагоди вашого професійного свята. Україна відзначає День будівельника 2023 року у другу неділю серпня. Цього року свято припадає на 13 серпня. В Україні воно офіційно встановлене в 1993 році указом президента на підтримку ініціативи працівників будівництва і промисловості будівельних матеріалів. Взагалі, важливість цієї професії складно переоцінити, адже кожен користується результатом їхньої праці щодня. З нагоди професійного свята щиро вам подяка за це. І прийміть наше побажання міцного фундаменту в будівництві, так і в житті. Ми впевнені, що разом ми переможемо і відбудуємо з вами ще кращу країну. Цього року грамоти отримали інженер охорони праці ТОВ СМУ-56 Джимаков Тачмурат, начальник проєктного відділу ТОВ «Будівельна група Альфа» Владислав Миндро, директор ТОВ «Євродор» Єгор Аветісян, начальник проєктно-технічного відділу ТОВ «Євродор» Іван Волков, інженер з проєктно-кошторисної роботи підприємства «Ізмаїлбуд» Діана Симоненко, виконавець робіт «Роднік» Олександр Гончар, економіст з ціноутворення «Попередник» Любов Матриницька, майстри приватного підприємства «Конті» Станіслав Нечупоренко та Богдан Баркар. Шановні будівельники, ще раз вас вітаємо зі святом, ще раз вам міцного-міцного здоров'я і мирного неба. Ізмаїльське телебачення долучається до привітань. У День будівельника прийміть вітання, адже це дуже нелегка праця. Ви по крихтах створюєте, втілюєте яскраву реальність задумки. Сил вам, здоров'я, енергії та успіхів у будівництві та в житті. Сніжана Щербина для програми новин.
В Ізмаїльському районі рятувальники врятували 4 лапого. Об 11 годині 53 хвилини на ПЗЧ 23 ДПРЧ надійшло повідомлення про те, що за межами села Шевченково потрібна допомога по вилученню собаки з колодязя. На місце виклику оперативно прибули працівники ДСНС, які за допомогою підручних засобів вилучили собаку з пастки. Наразі з 4 лапом все гаразд. Влітку зростає ймовірність харчових отруєнь, зумовлене споживанням продуктів, у яких накопичилися ботулотоксини. Що варто пам'ятати під час споживання цих продуктів та як убезпечити себе від отруєння – дивіться у сюжеті. Літній сезон у розпалі, а значить, все ще існує загроза харчових отруєнь, адже сонце та спека сприяють розмноженню хвороботворних мікроорганізмів, зокрема у їжі. Одним з видів харчових отруєнь є ботулізм. Що це за хвороба та як захистити себе від неї? Ми запитали у спеціалістів Дунайського басейнового відділу санітарної охорони території. Проблема пищевых отравлений, вызвана возбудителем ботулізму, із года в год считается очень актуальной. В Украине самое время на пик этого заболевания приходится на летний период времени. Ботулизм – это тяжелое инфекционно-питьевое отравление, потребляемое продуктами, содержащих этот ботулотоксин. И продукты, которые прошли плохую некачественную термическую обработку. Потенційно небезпечними є усі консервовані продукти, які були погано вимиті, транспортувались або зберігались неналежним чином. Навіть консерви, у яких все гаразд з терміном придатності, виглядом і смаком, можуть бути зараженими. Ботулізм не можна визначити за кольором або смаком. Мікроорганізм, який спричиняє хворобу, не псує продукти. Інкубаційний період цього заболівання від 4 годин до 8 днів. Самое главное в диагностике этого заболевания – вовремя определить, потому что это заболевание также может прятаться под видом простого пищевого отравления. Симптоми ботулізму з'являються через кілька годин або через кілька днів після вживання небезпечного продукту. Що коротший інкубаційний період, тим тяжчий клінічний перебіг хвороби. Симптоми дуже можуть швидко наростати. И сначала могут отмечаться такие клинические проявления, как тошнота, рвота, желудочные какие-то спазмы. Также может температура подниматься до 40 градусов. В дальнейшем, если не оказать первую медицинскую помощь, может возникнуть паралич, который распространяется по всему телу от головы до ног. У питаннях профілактики ботулізму основним є дотримання чистоти сировини. Тому чим частіше вимито продукти з городу перед консервуванням, чим ретельніше промита риба перед засолом, тим менша ймовірність потрапляння до продукту з будника ботулізму. Обов'язково треба слідити за гігієною і за консервуванням в домашніх умовах. Грибів, м'яса і рибу. Обов'язково не приобретати консервацію з рук і на стихійних ринках. Не употреблять просроченные продукты. Даже если на них срок годности хороший и не видно бомбажа, то и вам подозрительна эта продукция, ні в якому випадку не потребляйте її в пищу. Також необхідно категорично виключити придбання консервів, в'яленої, копченої, солоної риби й інших продуктів харчування в місцях несанкціонованої торгівлі у приватних осіб. Під час консервування важливо добре простерилізувати банки і кришки, безпосередньо перед закладкою в них продуктів, радять спеціалісти. Банки з домашньої консервації повинні хранитися обов'язково в прохладному місці в определених спеціальних умовах. И при консервации обязательно используйте проверенные рецепты и не используйте какие-то подозрительные продукты, которые испорчены или не внушают доверия вам. Якщо можливо, прогрійте домашні консерви перед вживанням, бо при 80 градусах ботулотоксин руйнується. Продукти після розмножування бажано також піддавати ретельній кулінарній обробці. Такі 5 принципів, які, я вважаю, слідує обов'язково соблюдати абсолютно кожному чоловіку, це соблюдати чистоту, відділяти постійно сиру продукцію від готової, проводить тщательную тепловую обработку, соблюдать время тепловой обработки, хранить продукты в безопасной температуре и использовать обязательно чистое
і сир'я, і воду. З початку цього року в Одеській області було зафіксовано вже два випадки захворювання на ботулізм, відзначили у Дунайському басейновому відділі санітарної охорони територій. Перший випадок ботулізму був в январі в місті Одесі. Мужчина приобрел продукцію, рибну продукцію через інтернет. І другий випадок був в маї. Житель Подольського району употребляв в пищу консервы мясные и сало домашнего приготовления. Поэтому будьте внимательны, какие продукты вы употребляете, и старайтесь в интернете не приобретать никаких продуктов, которые могут вызвать ботулизм. Пам'ятайте, хворобу легше попередити, ніж лікувати. Тому ретельно слідкуйте за якістю продуктів, які споживаєте самі та які споживає ваша родина. А у разі появи симптомів захворювання слід негайно звернутися до лікаря за медичною допомогою і ні в якому разі не займатися самолікуванням. Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин. Одеські митники вилучили автозапчастин російського виробництва на майже 3 мільйона гривень. Посадовці одеської митниці викрили імпортера, що намагався ввести понад 24 тонни запчастин до легкових автомобілів російського виробництва, заявивши їх як китайські. На партію товару підприємство «Імпортер» надало інвойс про його китайське походження, де відправником була китайська компанія, а отримувачем – підприємство з Харківщини. Однак під час митного огляду вантажу працівники митниці встановили, що деякі запчастини мають ознаки походження з країни-агресора, деякі фрагменти написів затертих за допомогою кустарного плавлення пластмаси, а частина містить маркування «зділена в Росії» та інформацію щодо російського виробника та його адреса. Стосовно керівника компанії-імпортера Одеської митниці складено протокол про порушення митних правил за частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Санкції статті передбачають штраф у розмірі вартості товару та його конфіскацію. Заходи здійснювалися одеськими митниками спільно з представниками УСБУ в Одеській області. Микола Чудотворець – один із найшанованіших святих. Його також називають Миколою Угодником, Миколою Мирліківським. Вважається, що святий опікується моряками, мандрівниками, дітьми, сиротами і дівчатами. Про історію свята дивіться далі. 11 серпня Православна церква вшановує Різдво Миколи Чудотворця, архієпископа Мирліківських. Микола Чудотворець – один із найшанованіших святих. Його також називають Миколою Угодником або Миколою Мирліківським. Вважається, що святий опікується моряками, мандрівниками, дітьми, сиротами і дівчатами. Святитель Микола жив у Малій Азії у 3 столітті, став побожним з молодого віку. Його прозвали Безстрібником, оскільки він нікому ніколи не відмовляв у допомозі. Чудодійні здібності виявилися у Миколи ще на початку життя. При народженні він зцілив свою матір від серйозної та тяжкої хвороби. Коли Миколи дитиною хрестили, він без сторонньої допомоги стояв на ногах 3 години, прославляючи Пресвяту Трійцю. У дорослому віці Микола став зцілювати людей від недуг. Були навіть випадки, коли він воскресив мертвих. Своєю молитвою міг утихомирити бурю, утихомирити ворогуючих, а також захищав несправедливо засуджених. Саме образ Миколи Угодника вплинув на уявлення про Санта-Клауса, доброго чарівника, який дарує подарунки дітям на Різдво та Новий рік. Вважається, що за життя святий був дуже щедрим та допомагав бідним людям. Цього дня можна відвідати службу у храмі, помолитись святому. На милостиню краще не скупитися, бо Миколу Чудотворця вважали доброю та милостивою людиною. Катерина Кисельова для програми новин. Група сектору реагування патрульної поліції відділення поліції номер 2 Ізмаїльського районного відділу поліції виявила в одному з сіл Ренійської громади 29-річного місцевого жителя за кермом мотоцикла без номерних знаків. Зупинивши водія, поліцейські з'ясували, що він до того ж п'яний, підтвердивши це за допомогою алкотестера. Також у колясці мотоцикла правоохоронці виявили сітку довжиною 100 метрів та свіжу рибу, плотву, карасів та судаків. Чоловік зізнався, повертався з озера Кагул, де рибалив за допомогою власноруч виготовленого із сітки знаряддя для лову біоресурсів. Під час відпочинку на водоймі рибалка випив горілку. Співробітники СРПП склали відносно водія протокол за частиною 1 статті 130 за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння та за частиною 1 статті 121.3 за керування або експлуатацію транспортного засобу без номерних знаків КУПАП.
Максимальне покарання, яке загрожує водієві за ці правопорушення, штраф у розмірі 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 17 тисяч гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на строк 1 рік. Адміністративні матеріали скеровані до суду. Викликані на місце події дізнавачі територіального підрозділу поліції вилучили у чоловіка незаконне знаряддя лову та біоресурси, які він планував продати. За попередніми підрахунками фахівців-екологів, правопорушник спричинив рибному господарству України збитки на суму понад 40 тисяч гривень. За фактом незаконного заняття рибним промислом поліцейські розпочали провадження за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України. В рамках провадження призначено екологічну експертизу для встановлення розмірів збитків, нанесених державі. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США – купівля 37 гривень, продаж 37 гривень 50 копійок. Євро – купівля 40 гривень 77 копійок, продаж 41 гривня 50 копійок. За даними Донецької гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний, вранці та вдень північно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 16-18 градусів тепла, вдень 27-29 градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східний 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 26-28 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе, до нових зустрічей в ефірі.